Квитки на неї розлетілися ще задовго до прем'єри. Сучасну виставу «Наталку Полтавку» нарешті представив хуській публіці Закарпатський обласний театр драми та комедії, який нещодавно запрацював у місті. Театр працював майже 70 років у Мукачеві, проте голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль вирішив перенести його у Хуст, аби театральне мистецтво отримало і тут свого глядача та розвитку. Так сталося, в один день нас поставили перед фактом, що договір розривається, значить, трупа явно та вже там Мукачева мала квартири, нікуди переїжджати не хотіла. І ми починали, як кажуть, навіть не з вішалки, починали просто з нуля. Я щиро вдячний і районній Хуській раді, міській раді, міському голові, Хуській районній державній адміністрації. Тому що це загальними знайти артистів, які б не тільки говорили, а красиво співали. Знайти оркестр. В Києві більшість театрів вже працюють без оркестра, під фонограму. Тут буде живий, жива музика. Свіжа версія «Наталки Полтавкою» в виконанні молодої творчої трупи – це зіткнення минулого і сучасності. Елементи патріотизму на костюмах та в декораціях. Дух захопило від живої музики оркестру та потужного співу акторів. Рішення режисера, заслуженого діяча мистецтв України Сергія Гибчука – це ковток свіжого повітря у культурному житті Хуста. Він втілив своє унікальне творче бачення, сміливо відійшов від традиційності, народності і побутовості, присутньої у первинній версії п'єси Івана Котляревського. Родзинка – це мужність, якою люди на білій плямі вирішили зробити театр. Такої Наталки ви ніде не побачите. Якщо ми візьмемо у всеукраїнському фестивалі до 200-ліття участь, то вона буде перлиною того фестивалю. Тому що ми пішли в глибину, в сутність української душі, української ментальності, міфів українських. Того, що було і є важливим, святим, дорогим, непідробним, непідкупним. Нам багато допомогли майстер-класи з сценічної мови, з пластики. І допомогло те, що всі пропустили кожне словечко крізь душу, як казав класик, як має бути, що таке актор? Це береться нитка з білою голкою, пропускається крізь серце, вона виходить червона. Це червона нитка. Акторська гра здивувала невимушеними жартами, які вдало балансували з трагізмом становища головної героїні. Староста! Ви староста! Ви староста! Витончена пластика, мова жестів і боротьба на сцені плавно перетікали в діалоги навпаки. Актори настільки вжилися в ролі, що уявити їх кимось іншим було складно. Зараз я, навірно, піду додому, і ця Наталка зі мною піде. Наталка Мирослава, ми її так поєднаємо. Мої вже й друзі, і рідні сміються, бо вони кажуть, що, навірно, я буду Наталка в житті. Було дуже легко, тому що Наталка – це я – це Наталка. Вистава відбулася у день народження директора театру Василя Снітаря, який блискуче виконав роль Петра. Іменинника й досвідченого актора привітав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Він пообіцяв усіляко допомагати молодому творчому колективу, аби про театральне мистецтво Хуста почули не лише на Закарпатті, а й за його межами.